Марина Кондорова шукає у побаченому лише найкраще, пише легко і невимушено. Отож, художниця вже у нашій студії. Членкиня Національної спілки художників України Марина Кондорова. Дуже раді вас бачити у нашій студії. Добрий день. Добрий день. Пані Марино, знаємо, що у вас і не одна вже виставки були. Ви пишете чудові роботи, неймовірні пейзажі. Ось зараз принесли до нашої студії такі соняхи, і квітучий сад, і ще троянди. І все це просто неймовірно виглядає. Пишеться легко. Це завжди так? Чи у війну все змінилося? Пишеться легко. Ви знаєте, насправді, мета кожного художнього витвору, ну, будь-що, в різних галузях, це, щоб воно виглядало легко, щоб воно відчувалося легко, але за кожною роботою таки велика праця. І буває і розчарування, і роздратованість, чи що не виходить, чи як. Але приходить, треба дочекатися тієї миті, а вона сходить. Це так. От коли, як то сказати вам чесно, наче янголи співають. Ось так. Тоді так. Видно, що робота пишеться сама вже по собі. Так. І легко, і просто, так. І вже немає розчарувань, і вже дивишся на роботу і задоволені результатом. Так. Пані Марино, будь ласка, пригощайтесь чаєм, будемо спілкуватися і говорити справді про те, що зараз може нас підтримати і які роботи і взагалі яка праця може вдосконалити людину, заспокоїти у такі тяжкі складні часи. Чи завжди художники мають до чого схилитися? Чи вони вміють знайти рівновагу? Ви знаєте, творчі люди – це дуже складні люди. І це залежить від особистості. А зараз, ну, ми знаємо, є багато художників, які взагалі не можуть працювати. Я знаю своїх там поспільці, які от сталася ця трагедія велика. І вони взагалі в шоці, вони не могли. Ну, зараз вже пройшов час, більшість адаптувалася, в нас проходять виставки. І це дуже приємно, і люди радіють. І, як то сказати, я навіть не сподівалася, що оце в мене відкриється виставка і прийде стільки народу. Тобто людей було дуже багато. Я хотіла вас привітати відкриттям вашої виставки, з тим, що ви змогли зробити такий вклад, внесок неоцінений, і що стільки людей змогли насолодитися в такий непростий для України час тим, що побачили ось цю всю красу і надихнулися. Я впевнена, що надихнулося багато людей. Так, люди навіть не побоялися піднятися на 7-й поверх. Це арт-простір 7-е небо. Дуже дякую, хочу подякувати і директорці, і всьому персоналу, що мені допомогли, добре розвісили, все це організували. І що я дійсно бачила, люди були задоволені. Ну, це найголовніше, тому що бачити зараз щось прекрасне, коли навкруги ми бачимо інше, то хоча б за це треба триматися і далі розуміти, що не зупинятися, не треба працювати далі. Чи є у вас роботи на військову тематику, чи ви взагалі про війну можете щось писати, і чи це було колись у ваших планах? Ви знаєте, я вам скажу, що війна – це дуже тяжко, це важко. Як я вже сказала, це дуже залежить від особистості. Є, наприклад, художники, і у них військова тематика, і у них це дуже виходить. Я, наприклад, не дуже можу малювати війну, але це не значить, що війна не проходить крізь мене. От, наприклад, у мене пейзажі, натюрморти і переважно пленерні. Це значить відкрите небо. Це за містом.
До речі, це Синельниківський район. І там наде мною так літаки чув. Гелікоптери. Малюєте їх, ті, які прилітають? Чи не летять, і щоб на картині не відображались? Є, і останній час я дуже багато прочую, і ці бухи, і це зовсім поряд, це не так уже й далеко. Ну, на щастя, не так же, щоб... Цілі, слава Богу, так, цілі. Так. Але те, що ви чуєте... Воно проходить скрізь мене, я це відчуваю, воно відображається в моїх роботах. Ці роботи створені ще за мирні часи, і вони дещо інші. Роботи нові. Зараз, доки ще до 4 числа виставка триває, до речі, потім мене запросили продовжити цю виставку, але в іншому місті це буде митна академія. Угу. От, і десь з 10 числа, ну десь приблизно так от. Тому люди, якщо і не встигли, то можуть подивитися, прийти ще до митної академії. Вона збагатиться, там додаються нові роботи, тому що я зараз, особливо це літо, це моя улюблена пора, от, і вона поповнюється новими роботами. Вже, до речі, є от саме. Вчора я закінчила нову роботу з новими соняхами. Нові соняхи з'явилися. Так. Чи вони інші зараз? Зовсім інші. А от які? Трошки опишіть. Ну от ви казали, що зовсім інший настрій, і коли ви це все бачите і переживаєте, і вибухи, десь воно там щось літає, там, чи це коптери, чи це ракети, то можливо на кольорі, можливо на атмосфері. А знаєте, часто художники так пишуть, що видно навіть небо яке. Чи воно чисте, чи воно світле, там і повітря навіть відчувається в кожній роботі. От у вас також тут садочок, видно, що він такий затишний, спокійний дуже. Так, це була дуже спокійна, затишна так, весна. А як буде зараз? Чи ті соняхи? Зовсім інша. Оце, до речі, такі, ну, було добре, якби б... Кому цікаво, і вас запрошую відвідати мою виставку, і ви побачите, воно змінилося. У мене є весна, вона так і називається, робота «Буремна весна». І там я не вимальовувала соняхів, бо в мене стиль переважно імпресіоністичний, і там якби не суперреалізм, де я маю там літачок вимальовувати, але там по небу, ну, відчувається. Але вони літають. Так, але вони літають. Зрозуміло. І там такі йдуть так, якби стрілочки, плямочки, так трошечки небо порізано, і воно видно, що це неспокійно. Сади цвітуть, це гарне сонце, але... Але спокою немає. Mm-hmm. І в роботах це відчувається. Так, ну, найголовніше – передати стан, емоційний стан кожної роботи. Багатьом художникам доводиться довго працювати, аби передати саме те, що він відчував. Як у вас із цим? Чи доводилось перемальовувати, чи все одразу вийшло? Ні, переважно. Ні, бувало таке, що чи часу не вистачає, чи ще щось, там залишиш ту роботу, потім через тиждень повертаєшся. Це... Ну, нічого. Природа чекає. Я, наприклад, кожній квіточці дякую, що вона мені позувала. От, соняхи мені попозували, я їм дуже дякувала. Пані вони Марина, трималися весь час, це було зайняло 3 дні. І взагалі соняхи така привередлива квітка. Вона добре, гарно стоїть в полі досить довго, але зрізана швидко починає спатися. От, а ці стояли. Стояли, вони, чекали, поки вони стояли, так, вони як солдати. І, ну, хай буде маленька інтрига, нова робота, вона називається «Жага». Угу. А це вже ось та остання, якою так. Ви завершили, ну, так. Сьогоднішні, скажімо, так? Так? Це завтра буде нова. Завтра ще будете писати. Сподіваюся. Як у вас взагалі час розподілений? Чи ви залишаєте його для творчості? Чи, можливо, займаєтесь іншими справами?
Як ви взагалі працюєте? Звичайно, я займаюся іншими справами, і це ж за містом, і там старенькі батьки, і господарство, і там грядочка з руколи, де я берюсь з камахами. Ну, але я завжди знаходжу для цього час. Все відкладаєте так, і в спокої починаєте писати. Так. Для це особливо, це важливо. Тому, наприклад, моя арт-резиденція, я називаю її просто «Небо», вона так і дійсна, тому що там такий дачний участочок, ну, він хотів би розбудуватися, ну, він такий. Тому я їжджу це кожного дня за 3 кілометри. Щоб мене ніхто не чіпав, не заважав. Ну, так. Деякі художники знаходять відпочинок і ось такий спокій лише вночі, тому що вдень переважно знаходяться справи, чи люди, які відволікають, чи щось іще. Тобто художникові потрібно зосередитись і знайти себе і знайти той стан, який буде відповідати внутрішньому пориву, щоб написати ту роботу. І якщо заважають, то все, то вже так. Нічого не вийде. Так. Чим ви пишете? Які у вас матеріали переважно? Ось олія, полотно. Так. Дуже люблю акварель. Я, ну, в захваті від наших акварелістів. У нас багато гарних акварелістів. Але кожен матеріал, кожна техніка потребує особливого часу. Тому от я професійно займаюся більше 10 років. І, ну, з кожним роком якась майстерність, я відчуваю, росте. Угу. З'являються нові прийоми, з'являється нове відчуття. Ну, десь, ну, так. Тобто ви задоволені результатом. От ви йдете якусь, ну, я так, справді є. Художник різні... завжди не задоволений результатом, завжди мало і хочеться більше. Ну, ми йдемо. А зараз якою технікою ви володієте досконало, а якою хотіли би іще оволодіти? Чи є така? Чи, можливо, це вже ваше, ви залишитесь, зупинитесь і будете тільки нею працювати? Не обов'язково. І я ж кажу, і акварель мені подобається, і пастелі, і малюнок. І, до речі, у мене в проєкті портрети. Я вже почала працювати над цією темою, і, ну, то доки проєкти, я не буду їх озвучувати. Ну, добре, це буде така інтрига. Так. І, можливо, такий секрет, який не треба зараз оголошувати. Так, доки воно не сталося. Подивимось вже на виставці, на те, що вийшло. Чи не боїтесь ви критики? Це ж таке, мабуть, останнє буде питання. Чи не боїтесь ви, що люди скажуть і як подивляться? І чи знайдуться такі поціновувачі, які, можливо, побачать щось там для себе? От як ви взагалі? Художники дуже тонкі, такі чутливі люди. Ну, я трошки звикла. Вже є досвід, ну, критика. Я приймаю критику професіонально, так? То я розумію, що ця людина має свій досвід, вона розуміє, я прислухаюсь, то так. А коли, може, критикує людина, яка нічого не розуміє в мистецтві, ну що ж, ну... Треба не звертати увагу. Правильно, пані Марина, абсолютно точно ви говорите. І хочеться наостанок почути від вас побажання для усіх нас. Що зараз нам допоможе вистояти? Будь ласка. Від Марини Кондорової. Побажання. Побажання. Ну, по-перше, ми переживаємо дуже важкі часи. Виставка моя, до речі, називалася «Все буде Україна». І я залишу цю назву у наступній виставці. Я просто зроблю продовження, да? Трошки збагачене. От, тому бажаю всім сили, здоров'я, витримки. І кожен на своєму місці робити все, що можливо заради нашої перемоги.
Я вам дуже дякую. Марина Кондрова сьогодні була в нашій студії. Чудова художниця, така тонка, тендітна, і такі ж самі роботи ви маєте. Звичайно, приємно, дякую, що ви принесли до нашої студії помилуватися ними. І запрошуємо усіх на виставку, тому що виставка Марини Кондрової зараз йде і вже буде продовження цієї виставки. Звичайно ж, мешканці нашого міста і гості, які побували на виставці, але, можливо, ви захотіли ще привести своїх друзів, будь ласка, приходьте, дивіться далі і побачите, якою насолодою можете ви отримати, яку насолоду можете отримати для себе і після того, як ви подивитесь на ці роботи. Дуже дякую вам, пані Марино. Хочеться всім побажати мирного неба. Звичайно ж, тільки зараз про це ми думаємо. Об'єднуємось, тримаємося, все буде добре, все буде в майбутньому, звичайно ж, але і зараз кожного дня потрібно розуміти, що ми тут, ми на нашій землі, і ми повинні об'єднуватись і бути дуже сильними. Зустрінемося вже післязавтра о 13:30. До побачення.